Вітаю всіх глядачів першого міського каналу. З вами Олександр Філяєв. І сьогодні будемо говорити про надважливу і надцікаву тему, яка стосується кожного українця. Як відомо, щорічно у кожний третій четвер травня в Україні відзначають День вишиванки, і це свято, яке. Ну, покликано зберегти традицію українського національного одягу і не тільки. Вишиванка для українців є справжньою національною святиною, яка символізує красу, міць, щасливу долю та родинну пам'ять. Ось про цей справжній. Оберіг України вишиванку. Сьогодні будемо говорити з нашою гостею. До нас сьогодні завітала Наталія Петрова, кандидатка історичних наук, етнологиня, заступниця декана факультету історії та філософії Одеського національного університету імені Мечникова. Наталія, вітаю вас! Вітаю. Отже, ну давайте розпочнемо з того з такого глобального питання, як ви особисто визначаєте значення вишиванки для українського народу. Знаєте, в цьому питанні не може бути однозначної відповіді. Тому що, ну, звичайно, я, як дослідник, відзначаю тут своє особисте ставлення, так і ставлення як людина, яка розуміє, що. В силу складної історичної долі, саме українців, далеко не в кожного в родині є вишиванка мами або бабусі, так тому що їх просто знищували тривалий час, так. і ця традиція, вона фактично сьогодні. Покликана традиція проведення дня вишиванки, вона фактично покликана для нас з вами відродити і надолужити те, що тоталітарний режим намагався знищити. І тому, звичайно, передусім для мене вишиванка це один із способів репрезентувати свою ідентичність українську і зберігати українську етнічність, тому що особливо. Сьогодні, під час повномасштабного вторгнення, а в принципі з 2014 року ми з вами відчутно спостерігаємо захоплення. Будь-якими традиціями, і зокрема, те, що можливо для людей найлегше було да, ніж навіть вивчити інколи мову, так це одягнути вишиванку. Угу. Інколи вже в дорослому віці вперше одягнути її. І це став один із таких факторів. І можливих, можлива дія така репрезентації своєї українськості до цього можна ставитись по-різному. Але ми бачимо, що з 2014 року ми відчутно да, бачимо більше людей, які купують вишиванки, які самі їх починають вчитися вишивати сьогодні. Це популяризується з часом. І Інколи взагалі цей рух, мені здається, сьогодні навіть вже таких не буває таких, такого характеру мало контрольованого, mm -hmm. але це можливо нормально. З часом все трішки вирівняється, так? ми почнемо відрізняти регіональні особливості, так? і, можливо, кіч і шарварщину від дійсно реплік автентичного народного одягу, але всі ці етапи треба пройти. І для українців всього світу сьогодні, власне, важливим є те, що ми через вишиванку маємо можливість репрезентувати саме свою ідентичність. Вона не є винаходом саме українців, як вишита сорочка, так але власне саме у нас вона стала таким брендом, який допомагає нам себе репрезентувати в цілому в світі. І оце теж вже є важливо. Якщо брати історичний розріз так, існування вишиванки, з чого все починалося? Звідки вона з'явилася у нас в Україні, і коли вона вона стала ну, справжнім оберігом нашої держави? В принципі, ми з вами розуміємо, що впродовж розвитку людства виготовлення одягу, одяг в першу чергу має функцію захисну. Так. так, він має захищати людину, і в уявленнях не тільки українців будь-які надрізи, розрізи на одягі, і да, ростини вони мали бути захищені. Захищались вони передусім стежками. І з часом, звичайно, з'являється традиція. Нанесення різних оцих стежків, тобто орнаменту на одяг. Але тут треба розуміти, що наше прагнення удавнити, наприклад, да, традицію, там, сказати, що колись дуже давно, ось стільки-то тисячоліть тому українці вже ходили в вишиванках, все ж таки не треба цього робити, тому що. Ну, по-перше, це не буде відповідати дійсності в більшості моментів. По-друге, треба розуміти, що зріст суспільства як сьогодні не є однорідним, так не був ніколи однорідним. І вишити одяг він, в принципі, не був можливістю для переважної більшості людей. Це особливий був одяг, який переважно мав ритуальний характер. І ті гарні вишиванки, переважно, які ми бачимо. Сьогодні на щастя, да, інколи в музейних колекціях це все ж таки або вишиванки, ну звичайно, святкові, або весільні е, сорочки вишиті, тому що серед повсякденного одягу, гарно оздобленого вишитого одягу, ми майже не зустрінемо. По-перше, давайте розуміти, що традиційно, як етнолог, принаймні в 20 столітті, точно я вам скажу, що люди не мали багато комплектів одягу, ні святкового, ні повсякденного. Так. І навіть на початок ХХ століття, коли починаються всі наші історичні катаклізми, да і лихоліття пов'язані з тим, що нашу ідентичність намагаються знищити, знищити як? Не тільки заганяючи людей в колгоспи, так але й в тому числі забираючи в них те, що може бути репрезентатором ідентичності, і якщо ми говоримо, наприклад, про таку ключову подію, яка виявилася зламом для нашого суспільства, це голодомор, то окрім того, щоб забирали хліб, забирали в тому числі і... Вишитий одяг, вишиті вишиванки, ви забирали рушники, килими все те, що могло бути предметом обміну на хліб і продукти харчування. І тому ми, в принципі, вже в середині х років маємо в тих регіонах України, які постраждали від голодомору, які були в частині, які тоді були у складі. Радянського Союзу ми з вами будемо мати дуже невелику частку тих зразків одягу, які дійшли до наступних поколінь, які могли передаватися у спадок. Окрім того, люди, які пережили голодомор, в яких все було конфісковано. Вони розповідають про те, що не відроджується традиція ткацтва. Звичайно, і вишивання, тобто немає полотна, яке виткали, немає ні часу, ні, в принципі, потреби вишивати, оскільки люди працюють дуже важко 6 днів в колгоспі. і ну, Вишивання потребує дуже багато часу, і традиція потребує механізму її передачі. І, власне, серед респондентів, яких ми опитували, а у мене мені пощастило. Я ще опитувала людей там п'ятого, 8, десятого, тисячу років народження, вони пам'ятали, як їхні мами і старші сестри вишивали або ткали, але вони це вже робили інколи. Тобто хтось собі виготовляв весільну сорочку і своєму чоловікі, а хтось вже ні. Uh -huh. Ми вже бачимо між 30 ми і 40-ми роками, початком Другої світової, на переважній частині України дуже часто втрату традиції. Потім приходить Друга світова війна. Ми з вами розуміємо, сьогодні ми живемо під час війни, і ми розуміємо, що під час війни багато елементів нашої культурної спадщини фактично. Приречені на знищення, на жаль, і ми з вами сьогодні бачимо, коли є велика кількість тимчасово переміщених осіб багато хто з них тікаючи з-під обстрілів. Ну, не всі з собою беруть вишитий одяг, ми з вами це розуміємо. Так було і колись. І, звичайно, вже після Другої світової війни, відтак, ми майже не зустрічаємо цього. Традиція, яка зберігалася в пам'яті, десь вона продовжує існувати, тому вона і до наших днів uh -huh. дотягується. Або це регіони, які приєднані були до Радянської імперії, власне, напередодні Великої ну, тоді Великої Вітчизняної, а фактично Другої світової, так і вони, в принципі. Після е, 45-го року там тільки починається розгул радянської ідеології, яка фактично виступає проти е, е, певних е, ну, будь-яких елементів, які будуть репрезентувати ідентичність етнічність, ну не тільки українську, так, але зараз ми говоримо про українську. І поступово народний одяг, який у кожного в принципі, була індивідуальна, да, тобто є регіональні особливості mm -hmm. вишиванки. Але все одно кожна жінка, коли вона вишивала, вона щось своє вкладала. да, це Суто індивідуалізовано було. І е, створюються навпаки певні такі сюжетні вишиванки, які мають бути однаковими, в яких на сцені мають виступати фольклорні колективи да, от від сільських будинків культури або просто від будинків культури. І в такий спосіб, знаєте, будь-яка людина сільська, вона думає, ми коли питали, у вас є вишиванка? Так, є. Винесіть, покажіть. Ну от виносять нам. Я розумію, що це сценічно, Я кажу, це ж вам мабуть робили так. Це в будинку, ну це ж так гарно. от вони такі яскраві, а моя вона не така. в мене там інша тканина. розумієте, да? Тобто людей частково формувався. Під час тоталітарної системи комплекс неповноцінності. Uh -huh. Тобто, те, що я роблю, і що моє тільки таке, тільки в мене, ні, воно неправильно. Ось те, що там в газеті надрукували в якомусь журналі, вибачте, да, або зробили нам ці костюми. От в них треба виступати. І оце заміщення на шароварщину. Від цього ми ще сьогодні поступово тільки будемо позбуватися. Ось це знаєте, що не не модно да, бути в вишиванці, кудись ходити, так або, наприклад, що е, от от тільки те, що ось такий зразок він має бути. Е, тобто знищення розуміння, що унікальність. Кожного конкретного населеного пункту вона власне, була покликана тривалим історичним розвитком, так, специфікою людей, які там жили, з ким вони контактували, можливо, з представниками інших етносів. І формуються особливості: вишивки, ткацтва, в обрядах, там, пісень, всього іншого, що супроводжує життя людини. Радянська система була покликана створити людину нового типу. От Радянську людину. Е як вони там казали, да? політика стирання граней. граній. Да? І, звичайно, mm -hmm. українці під ці жорна попали дуже тісно. І тому ми з вами на початок незалежності маємо багато поколінь людей, які не мали в арсеналі бабусіної вишиванки і маминої вишиванки, я повторюсь. І водночас є регіони України, де ця традиція продовжувала зберігатись. І це теж такі, знаєте, це не те, що протистояння, але кожен почне думати: ну от у мене, наприклад, в моїй родині ні в бабусі, ні в кого не збереглося нічого, ні по мамині лінії, ні по е, татові і всі мої вишиванки, їх у мене багато, це вже моє прагнення надолужити щось те, чого не було в моїй родині, власне, да вже зараз в роки незалежності. Але я теж першу вишиванку собі змогла дозволити, тому що якусь кічову не хотілося. А я собі першу вишиванку купила в Коломиї, і це вже був початок 2000-х років. Розумієте? Тобто mm -hmm. це вже 10 років незалежності yeah. пройшло до того моменту. Навіть як дослідник, я, я просто розуміла, але я, скажімо так, не бачу. Ту свою, хоча в мене є колекція вишиванок в музеї, яку ми створили на факультеті, але, звичайно, то є музейні експонати, які не варто носити одягати, оскільки це індивідуальна річ. І от власне тут я хотіла б сказати про велике значення саме. Тих процесів, які відбуваються в Україні, які, на жаль, починають відбуватися не з перших кроків незалежності. І от, власне, пройшло 15 років, да, в 2006 тільки році, саме за ініціативи студентів, з'являється ось це свято День Вишиванки. Угу. І можна по-різному ставитися до таких свят сьогодні я. Дуже часто да, завдяки соцмережам, сьогодні можна бути в курсі всіх дискусій в суспільстві з приводу того, чи потрібно нам там день вишиванки. Про, потрібно просто це шанувати. Так ну наш український день вишиванки він з легкої подачі у 2006 році. Він перетворився вже на всесвітній день так. вишиванки. і Це про багато що говорить. Це говорить саме про те, що ось та ініціатива просто студентів Чернівецького університету, вона, скажімо так, знаєте, була вчасною і, можливо, багато років виношеною не тільки ними, а нашим суспільством, і, зокрема, українською діаспорою. Тому що ми з вами розуміємо, що Всесвітнім день вишиванки став. Виключно тому, що українців по всьому світу так. вистачає, а зараз ще більше, на жаль, завдяки війні, і діаспора це підтримала, тому що, до речі, саме в діаспорі більше зберігалися ці деякі українські традиції, тому що вони там консервувалися угу. а в Україні. По-перше, тоталітарна система, про яку вже сказала. А по-друге, знаєте, ну здобули незалежність, і ніби трішки такі розслаблені всі були. Да? Ну навіщо нам щось зберігати? Ми і так вже незалежна країна. Ми ніколи не очікували, що може бути повномасштабна війна. Ну нам ці стереотипи, що все буде добре завжди. Так вони насаджувалися зверху, і ми цього не відчували. І можливо, саме тому. На державному рівні ніякі такі свята, в принципі, не культивувалися. І от в цьому контексті я кажу, що це саме ті, хто в принципі народився да, в останні роки існування Радянського Союзу, так, да, або діти Незалежності, вони в Україні творять нову культуру і нову систему формування і передачі нашої української ідентичності. Зокрема, Просто створення свята там, в 3-4 травня, дня вишиванки, це ще мало щось про проголосити. Так треба, щоб воно було підтримано. Тобто тут підтримує діаспора в світі, але потрібно, щоб ще на місцях це реалізовувалося, і власне наше суспільство було в той момент вже до цього готове. Зокрема, якщо ми візьмемо. Наш одеський кейс, і угу. я в принципі цим дуже пишаюся, тому що Одеса підтримала ідею проведення мегамаршу вишиванок і саме в тому числі в так. травні, але він відбувався не в четверг, да, він відбувався зазвичай вихідний день, щоб якомога більше людей могло в ньому взяти участь. Але ця ідея там понад 15, зараз точно не пам'ятаю, скільки мегамаршів пройшло. Я кожен із них пам'ятаю, це була надзвичайна подія. Зрозуміло, що зараз, під час повномасштабної війни, це надзвичайно ризиковані дії. Але я пам'ятаю, як це було в 2014 році, так, коли боялися після подій 2 травня збирати велику кількість людей, перенесли і тоді як виняток він відбувався в День Конституції мегамарш. Але щоразу все більше і більше людей долучалося. І що я хочу сказати. Е, важливо було, що інколи це були люди, які вперше в житті купували вишиванку і одягали саме на цей мегамарш. І саме в, от в такому єднанні тих, у кого була вишиванка від бабусі, ще можливо да передана кому повезло мати такий спадок. Хто мав таку традицію в родині і мав ще там з першого класу світлини у вишиванки? Разом з тими, хто вперше одягав вишиванку в свідомому віці, всі об'єднувалися навколо однієї ідеї, що вишиванка є одним із способів репрезентувати свою ідентичність і українськість. Тому що це ж не просто одягнули вишиванки і пройшлися. Це придумати цікаві гасла, які нікого не будуть ображати, які будуть аполітичними, які будуть об'єднувати. Це тільки потім, коли картинка, знаєте, сюжет на декілька так, хвилин, так. вона просто є гарною. А насправді це дуже велика робота, потужна робота, поступова робота великої кількості людей. От, власне, сестри Анни Наталії Михайленко, які були засновницями мегамаршу вишиванок. І також тут треба не забувати окремо вишиванковий фестиваль, який відбувався в Одесі традиційно на День Незалежності, ініціаторкою якого є Наталія Мажарова. Це прогресивна молодь нашої країни, і в Одесі вона також була. Тобто від Чернівців ця естафета фактично в трошки інших формах була розвинута в Одесі і в інших містах. І ось ці моменти. Єднання вони знаєте, ніби зшивали нашу країну, яку намагалися роз'єднувати різними моментами, пов'язаними там да з історичними uh -huh. героями, окремими постатями, там контроверсійними інколи. Тим, що зокрема тоді 2006-й, наприклад, рік да або там 2010, 2014 десятий, ми набагато менше знали про свою історію ніж ми знаємо сьогодні. І в такі моменти, ось цей день вишиванки в травні, він, власне, є. От як знаєте, як нитками вишивають по полотну, так ми зараз з вами фактично вишиваємо нашу нову історію. І сьогодні дуже часто ті вишиванки, які можна придбати, побачити на людях, звичайно, їх не можна порівнювати з вишиванками 19 го або 20-го століття, які є в музейних колекціях. Uh -huh. В них Зовсім інше сьогодні навантаження. Хоча я хочу сказати: якщо говорити про повернення вишиванків в культуру, зокрема в обрядову, а не тільки як -от репрезентація себе, да, я йду по вулиці у вишиванці, люди одразу розуміють, я себе репрезентую з Україною. Так? Ну, мало хто щодня носить вишиванку, це є, це є так. правда така, але її колись не носили щодня. От і все. Але разом з тим є повернення. До традиції, зокрема, використовувати вишиванку під час весілля, так або новонародженим одягати під час хрещення, вишити одяг. Тому ми йдемо до цього такими поступовими кроками. Важливо, коли ще і інші обряди, які закладені були до всього цього, глибокий сенс, наприклад, так? хто це виготовляє якою думкою це робиться, так що там наречена дарує нареченому, вишиває, наприклад, сама збереження локальної традиції. Ми до цього колись можливо прийдемо поступово. Тут важливо, що хочу додати, саме в цьому році я гортаючи інтернет, звернула увагу на те, що більшість інтернет-крамниць, не тільки інтернет крамниць крамниць, які реалізують вишиванковий одяг, вишиванки, зокрема от до Дня вишиванки. Так вони вже... Навіть на своїх сайтах, да, в каталогах продукції зазначають, що є одяг, який представляє репрезентує окремі регіони України. Тобто, вже сучасні майстри звертаються до цього і починають робити репліки такі автентичного одягу. Тобто, ми я ж кажу, поступово рухаємося просто від популяризації вишиванки як того, що є нашим етнічним надбанням. До того, що ми починаємо розуміти різницю одягу, техніки вишивки, крій вишиванок, зокрема, кольорову гаму тої вишивки, яка на ній зображується. І це не тільки власне вишиванка, це сукні. І це окрема сьогодні індустрія, з якої Україна вже вийшла на світову арену, Ми з вами знаємо, де да, модні дома популярні роблять колекції. Інколи це є предметом, теж да, дослідників народного костюму для них є такі речі, які вони критикують. Але натомість це один з елементів популяризації України. Інша річ, як це використовується? Здається, коли це було 5 років тому, у нас навіть просили ескізи, ми робили світлини, тому що випускниця нашого університету працювала першим, здається, заступником посла України в Японії і для однієї важливої події виготовлялось кімено для дружини посла. І його хотіли виготовити з елементами національної вишивки різних регіонів України. І ми від Тудеччини теж давали світлини, і було виготовлено саме таке кімоно. Тобто, оце таке поєднання. Я розумію, що да, дослідники історії костюму і окремо ті люди, які плекаються, щоб вишивка залишалася автентичною такою, як вона була колись. Це критикують і можуть критикувати, але жоден елемент в культурі не є незмінним. Він буде жити тільки тоді, коли він буде поступово розвиватись і адаптуватись до сучасних умов. От сучасна вишиванка, вона адаптується. Давайте е зазирнемо е у минуле, і розкажіть нам, будь ласка, яким чином відрізняється сама вишивка від регіону до регіону? Чи є якась різниця у елементах е вишиванки? Е ну, Якщо так про класифікацію орнаментів, в принципі, да, можна говорити багато, але люди зазвичай зображали, в тому числі і в орнаменті, і на рушниках, і в вишневанках, переважно, скажімо так, те, що вони бачили і відчували. Це залежить від навколишнього світу. Зв'язок художнього, а це елемент художнього мистецтва, як не крутився mm -hmm. творчості, так? є безпосереднім з тим, що людина оточує. І тому саме ми з вами можемо зрозуміти, чому в західних регіонах України, де переважна гірська місцевість, ми побачимо геометричні орнаменти. В регіонах Подільських, у нас на півдні це рослини, тобто розрізняють орнамент геометричний і рослинний. Ну, якщо на рушниках ще є просто там смужки, простіше все, да, то на вишиванках все ж таки це буде або геометричний, або рослинний орнамент. Ідемо далі. В цьому орнаменті можуть бути закодовані абсолютно різні знаки системи. Так? І це теж залежить від міфології того регіону. і Занять чим займаються люди, uh -huh. якщо, наприклад, ми говоримо про символи пов'язані з живим світом, з тваринним світом в вишиванках це буде переважно зооморфна або ну дуже рідко, частіше в рушниках антропоморфна символіка, тобто зображення людей. Це сюжетні рушники, але це окремо на вишиванках зображень людей. В принципі, на тих давніх ми не зустрічаємо. Що ще можна сказати? Тобто орнітоморфна це птахи, да, яким надається дуже важливе значення. Щодо геометричних або стилізованого навіть рослинного орнаменту, це, знову ж таки, з 19 століття дуже розповсюдженим стає так званий брокар, і це те, що ми найчастіше можемо з вами зустрінути Власне, в елементах вишивки. Тих зразків одягу, які до нас доходять, але ну на той момент його не вважають традиційним. З часом він стає більш впізнаваним і дуже розповсюдженим. Так, частково він виживає локальну традицію, так і. Її важко відрізнити, тому що він однаковий. Це обгортка для мила, да, яке розповсюджувалося тоді по всій території Російської імперії, і тут вже важко буде сказати, це подільська вишивка чи, наприклад, можливо, там з центральної України. Але натомість він теж вже поступово стає там да, 150 років і більше, фактично, традицією власне. Найчастіше це дуже давня символіка, елементи свар різноманітних, різноманітних, перепрошую, свастя, які закодовані в геометричному. І от я не хотіла просто сьогодні брати з нашого музею сюди експонати. Це дуже часто, навіть однокольоровий, просто чорним по льняному полотну вишиті сорочки. Аби або чорне з червоним, це те, що от, зокрема наше там південно-східне Поділля, з часом з розвитком, скажімо так, можливо, да, і можливостей фарбувати. Люди вигадували, да, тому що переважно використовували природні барвники, але з часом з'являється можливість купляти нитку да, різнокольорову. Звичайно, в нас змінюється кольористика. Тобто, це залежить від купи обставин. Е, власне. І е, тому е, більш кольорова вишиванка це ще не означає, що вона більш святкова. Це просто говорить виключно про те, що в певний конкретний період часу от конкретна майстриня, точніше, навіть не майстриня, а жінка, да, мала можливість це вишити. Є взагалі цікаві приклади, коли вже починається да, така певна локальна міграція в межах України. Да, там дівчата з одного регіону виходять заміж в інший регіон. І щоб вирізнятися з поміж інших, вони собі виготовляють вишиванку не таку, яка притаманна тому регіону. От, зокрема, в мене є вишиванка з Вінниччини, і на якій зображений виноград, який не притаманний тому регіону, це була бабуся однієї Нашої колишньої студентки, яка вишила на вишиванці собі виноград, бо вона була з Бессарабії, з виноградного краю. От вона вишила цей виноград і її називали там Привезена, ну вона була чужа для того села, то зрозуміло. І от вона в знак такої репрезентації себе, так, я інша, вишила собі виноград. Але цікаво, що в той момент ще там вишивали на тканому полотні. В традиційний спосіб їй свикруха сказала: я тобі не дам полотна, от для того, що ти збираєшся вишивати. Ну вона мабуть сказала, мама, я хочу його зробити. Uh -huh. А що ти будеш вишивати? Вона каже: ні, я тобі не дозволю. От для того невідомо що, значить, давати полотно. Вона купила просто звичайний цитатний шовк, який тоді був в магазині доступний. І на тому ж цитатному шовкові вишила сорочку. От вона, вона традиційна чи ні? Розумієте так вона, так, так, вона випадає з традиції певною мірою, але вона це жінка зробила для себе з певною думкою і з певним меседжем для суспільства. І, і от саме на прикладі цієї вишиванки я студентам пояснюю, що. Кожна ви, така виготовлена річ, вона тому була індивідуальна. Так? Вона з певними думками виготовлялася, або вона несла інформацію про ту людину, яка в ній знаходиться. Такий паспорт людини, скажімо так. На цьому тлі цікава тоді ваша думка з приводу того, чи є у вишиванці якась традиційна символіка, яка передає певні значення або історії. Звичайно, цим займаються окремо дослідники історії орнаменту, але я б хотіла зазначити, що тут інколи ми, ну ми, я кажу да, про всіх дослідників, вдаємося, можливо, до деяких таких не хотіла б, щоб мене правильно зрозуміли, якщо будуть слухати колеги, це ж такі маніпуляції. Ми, на жаль, з вами саме тому, що багато зразків. Того одягу, який би ми мали дослідити, було знищено. Uh -huh. Багато знаходиться сьогодні, на жаль, в музеях країни-агресорки, тому що ще в 19 столітті, коли відбувалася потужна експедиція російського географічного товариства під керівництвом Павла Чубинського, всім нам відомого, експедиція в західно-руський край, як тоді. Вона називалася і було видано то ми досліджень цієї експедиції. І під час цієї експедиції, до речі, вона захопила частково північні райони нашої сучасної Одеської області. Всі зразки, які були тоді зібрані в селах, які досліджували, були вивезені до російського етнографічного музею в Санкт-Петербурзі, і там знаходиться потужна колекція. Українська колекція. І вона навіть сьогодні використовується певною мірою в такому ідеологічному контексті, тому що восени вони робили виставку, здається, вона там називала народи на Воросі, щось таке. розумієте. Да? Тобто вони це репрезентують, ви розумієте, з якою метою. І це ж не єдине, що було вивезено. І я про те, що ми з вами фактично не маємо доступу до достатньої кількості джерел, щоб зробити таку, знаєте, ґрунтовну класифікацію. Так, вони є розроблені, але ну, жодна з них, зокрема, там, наприклад, мене не переконала. Я не є фахівцем саме в орнаменті. Але те, що я читаю сьогодні, це дуже часто є деякі речі нафантазовані. І, власне, тут теж це має право на існування. Чому? Тому що. Вишиванка як будь-який твір мистецтва, а це є твір мистецтва. Інша річ він може бути більш наївний або uh -huh. більш професійний, розумієте? да, Бо коли там дівчина вишивала першу вишиванку в своєму житті і не була ще високопрофесійна, це одна техніка виконання результата, А коли це вже там десята, можливо, якщо була можливість така, да? то це зовсім інше. І тут теж треба розуміти, що кожен мав право на. Зображення і вишивку того, що він хотів зображувати, не забуваємо також психологію людську, що якщо ми десь побачили щось дуже гарне і цікаве, коли з'являється можливість, так да, розширюються інформаційні так. можливості людей, а це вже десь може відбуватися дійсно там з другої третини ХХ століття. А для нас це теж уже давні вишиванки, яким вже майже може бути да, там 100 років, то десь хтось щось цікаве побачив і теж може це захотіти зобразити. І в такий спосіб, з одного боку, руйнується якась локальна традиція окремого угу. села, а з іншого боку, може формуватися нова. Тобто простеження шляхів, мандрування окремих вишиванок, так, або, от як я сказала, да, дівчина там переселилася, Разом з своїми вишиванками, да, передала їх своїм там, донькам, наприклад, да, або потім вишили схожі. Вона принесла цю традицію з одного регіону в інший, коли з'являється вже така можливість да, в українців, зокрема, там, виходити заміж в інший регіон. Ну, коли люди... Отримують паспорти, або не дай Боже, коли їх насильницьки переселяли, а таке мало місце і до Другої світової війни, і після другої світової війни ці локальні депортації, про які ми дуже мало знаємо. І завжди це треба все це враховувати. Тобто, якщо ми, наприклад, в Одесі побачили рушник з геометричним орнаментом, це ще не означає, що він тут був виготовлений. Uh -huh. Ймовірніше за все, що це хтось із бойків, яких сюди переселили внаслідок депортації. Тут вишив рушник, який в них був в пам'яті, який вони знали, що притаманне їхньому етносу. Але він уже тут нами з вами знайдений, тут зафіксований, так? І ми можемо сказати, це рушник Одещини. Або якщо ми беремо Україну, мол. Україно-східно-Романське так? По Дністру, по Дністров'я. Там дуже цікаві Ми можемо зустріти варіації, пов'язані з взаємодією. Я не хочу казати, що хтось з когось щось запозичив. Це спільний регіон, в якому можуть формуватися абсолютно схожі орнаментальні системи, так? і їхні втілення потім в ткацьких виробах, в рушниках і в тому числі в вишиванках, де поруч живуть українці і молдовани. І в весільних обрядах дуже чітко простежуються там і в назвах обрядових дій, в назвах посадових осіб в українському весіллі, зокрема. Але це українське весілля, воно не молдовське. хтось може сказати, що є якісь, ну, типу, не наші елементи, яких угу. немає в інших регіонах. Тобто, українська культура є надзвичайно строкатою і водночас вона об'єднана. Деякими спільними рисами. Найчастіше це, от власне, сам тип атрибуту розумієте, але не завжди форма його втілення. Знаєте, ось що цікаво, відомо, що багато сторіч вишиванка вважалася справжнім оберігом для тих, хто її носив, і сенс, який ті, хто вишивав одяг, вкладався той самий. Так, а ось що стосується. Культурного контексту е національного одягу нашого українського наскільки він глибокий? Е Культурний контекст, в принципі, одягу має так, о, о, ну, вишиванки. Так, я, я розумію mm. вас. С, с, ну, справа в тому, що культурний контекст, що ми під цим розуміємо, це те, що ми, як я вже сказала, так вишивці ми все одно відображаємо свій світогляд, так чи інакше. Інша річ, що впливає на цей світогляд, розумієте, да? тобто які є фактори. Фактори ризиків певні, так або фактор відсутності, наприклад, можливості, от як я сказала, да, якщо немає тканини. Наприклад, домотканої є, ще тривалий час зберігається традиція, коли вишивають просто на ось на той тканині, з якої фактично в радянські часи були простирадли, можливо, там ще угу. в радянських лікарнях хтось їх пам'ятає. І от ти бачиш, наче вишивка, вона як витвір мистецтва. Але на чому воно вишита? Але тому, що вже не було традиції ткати, не було полотна і. Продовжують ще зберігати хоча б традицію вишивання. Потім ми маємо розуміти, що знову ж таки. Якщо говорити про значення як про культурного коду, можливо, ми ще сьогодні не збагнули цього значення. Ну, З тим, що ми маємо День вишиванки, ми розуміємо так, що ми намагаємося зберегти це як національно-культурне надбання. Але, в принципі, скоріш за все, радянська ідеологічна система краще розуміла значення і загрозу вишитого одягу власне, для своєї ідеології, тому що я ж кажу, що це конфісковувалося. І це вив... Возилося за межі території України дивна річ, коли створювався етнографічний музей в Кишиневі. Це вже я не пам'ятаю точно там ті чи 80-ті роки нову експозицію, коли їм оновлювали, їм до експозиції з Москви тоді передали здається, понад тисячу вишиванок українських. Їх не в Україну передали, їх передали до музею в Кишиневі. Вони в них зберігаються в сховищах, тому що вони все це не можуть розмістити, ну їм немає сенсу. Я була в цих сховищах я це бачила. І передати ніяк, ви розумієте, це, це дуже складно. В них це є, вони створюють каталог, вони дали нам можливість це відфотографувати, але в нас такого скарбу немає. А це чому робилося? Це спеціально вивозилося з України в різні часи, коли ще в 19 столітті за часів Російської імперії. Потім, вже в 20 столітті Радянським Союзом, вивозилися за межі України для того, щоб ми навіть в музейному просторі не мали можливості це бачити. Тому призначення взагалі наших артефактів, пов'язаних з вишивкою, ткацтвом, да, ну, говорити годі, як то кажуть, все стає зрозумілим. Е, ну, тому що навіть якщо піти до нашого історико-краєзнавчого музею, в Одесі, до відділу Степова Україна зупинитися біля експозиції з представниками іншого етносу, зокрема росіяни, ми побачимо там рушники, які репрезентують росіян, зокрема нашого регіону, і це будуть рушники з штампованим орнаментом, а не вишитим, угу. тобто відсутність цієї традиції, розумієте. Вона, звичайно, не могла залишити байдужими тих, тобто наша традиція не могла залишити байдужими тих, в кого цього ніколи не було. Або вкрадемо, да ну от ну, так, вивеземо так. і знищимо і. І знову ж таки, ми знаємо з вами, як в нібито щасливі радянські часи настільки були зайняті люди, особливо сільській місцевості, так, де зберігалася традиція, фактично, вони у них унеможливлювалася ось ця дія вишивати. Тому що це тривалий процес, фактично. Люди важко працювали і людям не давали цієї можливості. Те, що ми маємо все ж таки, що в нас зберігаються окремі, да, там, я не хочу врати да, ці центри там вишивальницькі, які там сьогодні відроджуються, ну, це, це дуже класно, але це певною мірою все ж таки реконструкція. Добре, що є, нам на чому реконструювати. Да. До речі, ось ну, і цікаво. Часу небагато у нас залишилося на останок нашої зустрічі, буде цікава ваша думка. Ось, а як ви вважаєте? Чи зберігається зараз, у 21 столітті, ось та традиційна техніка вишивки в українських вишиванок або вона разом із людством еволюціонує? Скажімо так, якась перша, звичайно, ні. Так? Вона еволюціонує. Вона еволюціонує, тому що все ж таки є сучасні, сучасна сировина. Це mm -hmm. зрозуміло. Вона так чи інакше, ну, е, є різноманітні техніки, і я знаю, що сучасний одяг, який виготовляється, сучасні репліки традиційного одягу, вони все одно осучаснюються. Є, е, от, зокрема, зараз бачила в колекції в Крамниці Незалежні е, вишивки кодим, е, сорочки, які вишиті за зразками е, сорочок, які зберігалися на Кодимщині у нас. І вони дійсно дуже за технікою виконання вишивки, нагадують. Традиційні, але за кроєм вони вже є більш сучасні. Будь-яка традиція вона буде жити виключно адаптуючись до сучасності. Якщо це буде нефункціонально, незручно, не актуально в, в сучасний момент, в той момент, коли воно існує, так, воно не буде в цей момент використовуватись. Буде використовуватись тільки те, що є. Можливим і ну, потрібним саме зараз. Тому, якщо не буде еволюціонувати вишивка, не буде змінюватись, вона просто перестане існувати. Вона буде існувати в музейних експозиціях, розумієте? Угу. Але саме тому сьогодні популярна вишивка в стилі пікселя, да, з елементами тризуба, чого не було, як ми з вами розуміємо, в да, 19 столітті, з елементами е, якимось там мілітарними, наприклад, сюжетна. Якщо з позиції людини ХІХ століття на це подивитися, ні, це не традиція. Але якщо дивитися з позиції 21-го століття і того, що це людям подобається, люди це одягають. Саме це їм, ну, скажімо, можливо, є нагальною їхньою потребою саме такий одяг носити, тоді це вже ми бачимо з вами зародження. Нової традиції, але в основі якої лежить все ж таки українська традиційна вишиванка. До речі, Наталія, ну ось а як ви оцінюєте використання вишивки у сучасному модному дизайні у форматі ход кутюр? Я вам хочу сказати, я схвалюю це виключно в тих моментах, коли для виготовлення цих. Я скажу так, унікальних і оригінальних моделей не використовуються автентичні зразки вишивки. Uh -huh. Тобто не можна розрізати рушники, робити з них спідниці. Так? Не можна розрізати вишиванки і нашивати їх там десь там, знаєте, там на сучасні елементи одягу. Можна робити. Таку саму вишивку, відтворити її і вже її використовувати. Тобто, це має бути ось такий новоділ повністю, тобто не можна використовувати автентичні зразки. Я вчора побачила, з, здається, з Херсонського музею. Е Новина була в інтернеті про те, що окупанти там в одному з музеїв в експозиції музею вони використовували рушники, як ми з вами розуміємо, да, не за призначенням, угу. але тобто вони вирізали повністю середину білу, да, так, і просто скинули вишиті частини. Ось кінцівки рушників, вони просто скинули. Добре, що вони їх не викинули і не забрали, але середину, тобто, фактично, вони знищили рушники, які були в експозиції. Але ну, принаймні, ось ця вишита частина, яка є. Носієм традиції, яку можна далі досліджувати, передавати, відтворювати, вона збереглася. Але як виріб, як атрибут, рушники були знищені. Ну, от, власне, ці товариші, які от кутюр використовують автентичні вироби, вони звичайно є в моєму розумінні варварами в сучасному світі. І, до речі, точиться навколо цього дуже потужна дискусія: чи можна одягати старі вишиванки, чи ні, якщо це бабусіна чи ні. Моя думка краще робити репліки. І ми вже, власне, за останні років 10 в Україні ми зробили потужний крок вперед. У нас є люди, які здатні робити ці репліки. Вони дуже вдало роблять репліки. І навіть на мені в мене машинна вишивка, ця сорочка, угу. але вона виглядає достатньо автентично дуже красиво. Власне, і тому. Так, хочеться комусь, я інколи себе відчуваю. Знаєте, так, знаєте, як бідна да? родичка в мене немає, да, там бабусі вишиванки, але натомість, ну я б можливо і не одягнула її в люди, тому що вона несе енергетику кожної людини. І в ідеалі кожен має вишити сам собі. Але якщо є люди, які для нас сьогодні це з вами зроблять, з великою душею, з відкритим серцем, з вірою в нашу перемогу. То нехай вони це вишивають, а ми будемо працювати на благо України. Дуже дякую вам, пані Наталія. Да, ну не секрет, що багато українців навіть і зараз, у 21-му столітті, вірять у те, що вишиванка наділена величезною силою, і вона здатна творити справжні е, чудеса. І науковці кажуть про те, що в національному вбранні народ завжди кодує своє щастя, долю, життя. І волю, як про це йдеться у деяких у багатьох українських піснях. Дякую вам, друзі, сьогодні Дякую. про вишиванки, про цей чудовий день Всесвітній день вишиванки. Говорили з нашою гостею. У нас сьогодні була Наталія Петрова, кандидатка історичних наук, етнологиня, заступниця декана факультету історії і філософії Одеського національного університету імені Мечникова. Дякую вам ще раз. Ну а моє ім'я Олександр Філяєв. Бережіть себе. Тих хто вас оточує, друзі. Побачимось на першому міському. Бувайте.